головний – сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок та розваги. При будівництві благоустрою дачної ділянки або під час ремонту проявіть обережність. У другій половині дня можлива травма. Відносини з партнером – гармонійні. Тельці. Вас, можливо, запросять на якесь сімейне торжество, так що про подарунок заздалегідь подбайте, не залишаючи його пошуку на останні хвилини. Сприятливі фізичні вправи, спілкування, активний відпочинок та розваги. Близнюки. Несприятливий день для комерційної діяльності та укладання фінансових угод. Вірогідні фінансова невдача або серйозні труднощі в сфері професійної діяльності. У другій половині дня можливі домашні клопоти. Прорахуйте свої ймовірні витрати і реальні доходи. Це допоможе вам ефективно вирішити всі господарські справи. Раки. Можливо, сьогодні вам доведеться зіткнутися з багатьма проблемами в стосунках з оточуючими. Якщо ви не підете на компроміс, ситуація загостриться до крайності. Вам може здатися, що настала катастрофа в стосунках з близькими людьми. Леви. Ймовірно, сьогодні у чоловіків левів несподівано з'явиться можливість продемонструвати всі свої таланти та здібності. Не виключено нове захоплення. Ваша енергія, що б'є через край, може серйозно вплинути на світогляд оточуючих вас людей. Можливі несподівана приємна новина або вигідна пропозиція. Діви. Сприятливий день для зміни сфери діяльності, появи нових партнерів, сімейних відносин. Активність та комунікабельність принесуть високі результати. День обіцяє фінансовий прибуток. Терези. Сприятливий день для укладання угод, вступу в шлюб, великих придбань і покупок. Сьогодні найкраще зайнятися плануванням. Зірки рекомендують окреслити пріоритетні напрямки діяльності і правильно оцінити надійність своїх партнерів. Скорпіони. Цей день відзначений гармонією, оптимістичним настроєм і ентузіазмом. Гарний настрій і бажання діяти сприятимуть вашій чарівності і розташують до вас оточуючих. Сьогодні використовуйте будь-яку можливість змінити на краще своє особисте життя. Стрільці. Хороший день для покупок, окрім нерухомого майна та текстильних виробів. Якщо ці покупки будуть великими, вони виявляться вдалими. В особистому житті не слід приймати спонтанних рішень. Всі проблеми вирішаться, якщо ви проявите більше демократичності. Козероги. Планети радять звернути пильну увагу на вигідні ділові пропозиції і використовувати їх з максимальною вигодою для себе. Зірки сприяють коханню і гармонійним сімейним відносинам. Водолії. Життєвий потенціал має тенденцію до підвищення. Хороший день для фізичних вправ, початку нової справи, профілактичного і лікувального курсу. Зірки не рекомендують поки змінювати роботу або сферу діяльності. Риби. Визнання і успіх вам гарантовано в тому випадку, якщо ваші вчинки будуть засновані на реальній оцінці того, що відбувається. Цей день присвятіть культурному відпочинку разом з дітьми, що значно розширить ваше коло інтересів. Ваші діти можуть стати вашими однодумцями. Це дуже важливо. Це був астрологічний прогноз на 16 серпня.